траплялося до того прізвища Петра Порошенка. Як я розумію, на досудовому слідстві він не був допитаний, а отже він не був представлений стороні захисту як можливий свідок на початку розкриття на тому свідків. Шановні журналісти, сьогодні сторона обвинувачення завершила вивчення доказів зі сторони обвинувачення та перейшли до іншої стадії судового слідства, саме вивчення матеріалів та доказів зі сторони захисту та допиту свідків зі сторони обвинувачення. Докази, які були всі вивчені зі сторони обвинувачення, повністю підтверджують обвинувачення Януковича Віктора Федоровича. Сторона обвинувачення також сьогодні подала клопотання щодо допиту свідків та виклик їх. Їх було клопотання 141 особа, але суд задовольнив тільки 41 особу, серед яких із Порошенка Петро Олексійович. Даний свідок, як сторона обвинувачення заявляла, під час клопотання необхідність допиту даного свідка виникла після дослідження доказів судом на прошлому судовому засіданні. Наступне судове засідання відносно Януковича відбудеться 11 грудня 2017 року о 10 годині. Як вже всі могли почути порядок даного засідання, спочатку буде відбуватись дослідження доказів зі сторони обвинувачення, а потім сторона обвинувачення з обіду планує допитати двох свідків, задоволених судом, у другій половині дня. На цьому все. Після узгодження стороною обвинувачення та узгодження зі свідками про можливість приїхати на допит, буде повідомлено адвокату, і ви 11 грудня 2016 року всі журналісти, все суспільство України може побачити та послухати допит та показання свідків. А ви вже повідомили Петру Порошенкові, що